Вода у підвалі та сирість у під'їзді. Мешканці будинку номер 101, що по вулиці Соборній, давно нарікають на те, що у їх будинку часто прориває трубопровід. Давно чекають, поки труби замінять. Терпець урвався. Звернулися до народного контролю. Люди скаржаться, підвальне приміщення періодично затоплюється, адже труба стара та її давно вже потрібно замінити. Так Любов Іванівна розповідає, як тільки на вулиці перепад температур, труба просто лопає. Начался сентябрь, начались дожди, начнется сейчас резкий перепад, начнутся опять эти дырки. Опять мы будем, мало того, что ходить по колено, у меня на третьем этаже уже сырой пол. Труба с 58-го года построена, в это самое, в октябре месяце сдавали это здание, и до этой поры эта труба, сколько может она существовать? Необходимо терминово, не зволікаючи поменять эту трубу, потому что это будет беда. Тем более, під час військових дій тут у нас йде бомбосховище под номером 1196. З'ясувати, чому трубу досі не замінили, йдемо в ТОВ ЖЕО. Там команду народного контролю запевняють – все виправлять найближчим часом. Значить, заплановано на цей місяць і в цьому місяці буде виконано. На вересень, так? Народний контроль перевірить, чи з'явиться нова труба в підвалі будинку номер 101 по Соборній. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.